Дали автомат і посадили в окоп. Російський священик поскаржився, що його відправили на нульову позицію, коли той добровільно приїхав на так звану ЛНР. За його словами, він їхав туди не для того, щоб воювати. Втім, схоже, вище військове керівництво мало інші плани. Вручило духівнику автомат і відправило на війну. Московський піп стверджує, що він нащадок козаків, начебто батько був атаманом. Однак їхати в зону бойових дій його благословив сам владика. По его благословению я был откомандирован в зону боевых действий ЛНР, Луганская Народная Республика. Направление у нас было Луганская, Белогоровка. Приехав туда, встретился с командиром, сказал, что священники не нужны. Нам здесь нужны стрелки. Дали мне автомат и посадили меня в окоп. За його словами, керівництво російської армії просто знущається з військових. Під час служби на Луганщині протоієрей захворів. Каже, спершу його відправили в госпіталь, однак вилікувати так і не змогли. Тому хворого й далі кинули в окоп. З ребятами там біда, їх нікуди не випускають, не дають навіть позвонити домой. Скільки там з гуманітаркою нелепостей. Гуманитарка не доходит. Люди присылают дорогостоящие приборы, приборы ночного видения, прицелы, птичек присылают, беспилотников, которые там нужны, как воздух тоже. И не доходит до ребят. Ба більше, попри це, російський священик і далі планує їздити на фронт. Мовляв, духівників там дуже бракує, адже воюють росіяни ні з ким іншим, як з нечистою силою. Священники нужны там, как воздух нужны. Это я видел своими глазами. Вот. И как я уезжал, ребята плакали, в госпитале плакали. И там на передовой говорит: батюшка, не оставляйте нас. Вот. Мы все знаем, с кем мы воюем. С нечистой силой. Все уже это увидели, даже неверующие люди.